Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». 22 січня на сайті Офісу Генерального прокурора України оприлюднено чергову заяву щодо накладення арешту на майно ПАТ «Миколаївський суднобудівний завод «Океан». Офіс Генерального прокурора, зокрема, повідомляє, що накладення арешту не забороняє користуватися та володіти вказаним майном його власникам. Заборона суду стосується лише права розпоряджатися та відчужувати його. Кінець цитати. Сьогодні власник підприємства, яке змінило статус і назву після чергового продажу в грудні 2018 року, Василь Капацина, звернувся з письмовою заявою до Офісу Генерального прокурора з проханням допитати його. Цього досі не було зроблено після оголошення 14 січня інформації про арешт майна заводу. Отже, про те, до яких наслідків може призвести арешт майна заводу «Океан», кому це може бути вигідно, ми говоримо із гостем студії Олександр Георгієв, директор інформаційного агентства «Чорноморський бізнес новини». Вітаю. І за кілька хвилин до нас приєднається через месенджер відеозв'язком Василь Капацина, власник товариства з обмеженою відповідальністю «Суднобудівний завод «Океан». Телефон прямого ефіру незмінний 76 92 33. Отже, почнемо із невеличкого екскурсу в нещодавню історію. 14 січня на сторінці Офісу Генерального прокурора з'явилася інформація про рішення Печерського районного суду Києва щодо арешту майна ПАТ «Миколаївський суднобудівний завод «Океан». Саме рішення суду з'явилося лише через кілька днів після цього у реєстрі судових рішень. Вже 15 січня Василь Капацина, власник підприємства, та ліквідаторка ПАТ МСЗ «Океан» Ірина Сербін провели прес-конференцію в агентстві «Укрінформ». Фрагмент виступу Василя Капацини зараз, будь ласка, ми можемо ще раз прослухати. За 13 місяців мого перебування у якості власника, інвестора на заводі мені вдалося багато своєю командою зробити. Сьогодні на заводі працює 700 українських корабелів. Більшість із них вернулися з-за кордону працювати в рідному місті, у своїй державі, виховувати своїх дітей. Оцей статус українського заробітчанина – це ж ганебне явище для України. Я вчора отримав запитання від працівників, що буде з нами? Завод арештований. По дорозі генеральний директор мені задає питання. Партнери завода задають питання, що буде з нашими заказами. Я повернуся до людей. Ведь головна цінність заводу – це не станки і не склади, там, цеха, обладнання. Це перш за все люди. До літа, з урахуванням наших планів, загрузки, ми планували довести чисельність заводу до 1000 чоловік. Майже за рік. За рік в модернізацію заводу, аби цього неможливо, вкладено 1,5 мільйона доларів. Це станки, обладнання, ремонти, модернізація і таке інше. В перших числах цього року, січня, ми підписали контракт на поставку сучасної плазменної машини по порізку металу. Завод розвивається. Того ж дня, 15 січня, висловив свої думки щодо того, що сталося із заводом «Океан» миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Він, зокрема, написав на своїй сторінці у Фейсбук, звертаючись до керівників держави: «Будь ласка, не заважайте. Не будьте ворогом бізнесу нашої країни, людям, які приносять державі гроші. Інакше залишимось ні з чим, а Україна так і залишиться країною з великим потенціалом», в лапках. 21 січня відреагував на ситуацію голова Миколаївської облдержадміністрації Олександр Стаднік. Він написав також на своїй сторінці у Фейсбук, що зустрівся з Генеральним прокурором України Русланом Рябошапкою. Вдячний, що Генеральна прокуратура тримає питання на контролі. Для нас важливо, аби всі, хто причетний до штучного доведення до банкрутства і незаконних дій з майном підприємства, були покарані згідно чинного законодавства. Наразі, щоб зберегти стратегічний для держави об'єкт, на цілісний майновий комплекс ПАТ «Миколаївський суднобудівний завод «Океан» накладено арешт. Кінець цитати. Ну і вчора, 22 січня, з'явилася ще одна інформація на сайті Офісу Генерального прокурора, який
тлумачиться, роз'яснюється, що арешт насправді не заважає господарській діяльності, лише унеможливлює будь-які дії з продажу або відчуження майна підприємства. Нагадаю, за кілька хвилин до нас долучиться відеозв'язком Василь Капацина, власник підприємства. А зараз я хочу поцікавитись вашою думкою, Олександр, як ви сприйняли інформацію про арешт майна заводу «Океан»? В чому можуть бути дійсні причини цього? Ну, по-перше, ви коли розповідали історію початку цього конфлікту, пропустили один ще важливий момент. Котрий? 27 грудня 2019 року чотири компанії, які безпосередньо відносяться до так званої сфери управління колишнього власника, подали в суд, господарський суд Миколаївської області щодо визнання недійсним цієї процедури банкрутства. Які саме компанії? Мова йде про компанії, зараз я прочитаю, це Poisanter Holding, Nicosia Kypr Offshore, Belmont Industries, ну, місто Belize Offshore, первинна профспілкова організація Миколаївський суднобудівний завод «Океан» та товариство з обмеженою відповідальністю «Океан Судоремонт». Я сподіваюся, що зараз Василь Капацина нас вже чує і все ж таки про причини. Це, то я вважаю, що це просто є так, ну, частина однієї атаки на підприємство. Просто в даному випадку по цьому господарському рішенню не змогли вони ще накласти якісь обмеження на майно і використали для цього в тому числі прокуратуру. Пане Василю, нас чути? Здравствуйте, я з вами. Добрий вечір. Ходір Олександр Володимирович Миколаївський. Вітаю. Які останні новини, якщо вони є? Особливих новин немає. Я 10-й день знаходжуся у столиці нашої України. Намагаюся достукатися до генерального прокурора. Ви знаєте, не виходить. Не чує мене пан Рябошапка. Генеральний прокурор-реформатор, його підлеглі не знайшли час зустрітися з представником олігарха російського Юсуфова, який на протязі 8-го, 9-го, 10-го року довів суднобудівний завод до глибокого банкрутства, а мене, громадянин України, який взяв на себе тяжкий крест відновлення цього заводу, зберегти традицію Миколаєва, міста корабелів, за 10 днів генеральний прокурор уникає зі мною зустрічі. Ви вчора були в ДБР, що саме відбувалося там і подробиці? В ДБР я попав не просто так. Мені дуже крепко допомогли миколаївські депутати. Я дуже вдячний Давиду Арахамі, Олександру Гайду, Ігорю Чорноморову, Ірині Леквердієвої, Сашкові Пасічному. Вони поставили питання і мене прийняли в адміністрації президента, в офісі президента. Там був представник генерального прокурора пан Білоус, відомий в Миколаєві. Зараз він тут великий чиновник у Генеральній прокуратурі. І була домовленість, що мене з участю трьох процесуальних прокурорів Генеральної прокуратури допитають Державного бюро розслідування, де знаходиться ця справа. Це була домовленість із Білорусом? На великий жаль, вчора на допит прокурори теж не з'явилися. Вони бояться правди, тому що на моїй стороні, як власника, як українського інвестора, правда, закон, мораль. А люди зіграли, я б сказав, в заборонену гру. З корупційними складовими. Пане Василю, уточнення. Домовленість була із Білоусом, із заступником генерального прокурора? Домовленість була з Білоусом. Значить, що завтра мене допитають слідчі Державного бюро розслідувань і прокурор 1, 2, 3, я просив побільше. До речі, в групу входить 10 прокурорів. Нема ніяких проблем. Але прокурори уникнули допиту. А вчора я слідчому Державного бюро розслідувань зі своїм адвокатом виставили всі необхідні документи, які абсолютно повністю спростовують незаконні дії Офісу Генерального прокурора. У мене складається таке впечатлення, що вже прокурори бояться просто. Не просто бояться правди. Ну яка ж проблема зустрітися?
Знайшли ж час зустрітися з представником Юсупова. Взяли дезінформацію. Я до цього, я завжди, знаєте, я вже останні дні похмеляю, посміхаюся від цього примітивізму. Не хочеться відволікати ваше, це повна дезінформація. Насправді це не страшно. Всі можуть написати дезінформацію, правоохоронний орган вправі перевірити. От, до речі, я абсолютно чесно кажу, що слідчий Державного бюро розслідувань сказав, я не бачу ніяких проблем. Значить, і я вважаю, що ви абсолютно праві, на вашій стороні закон, документи, які підслідують, що вони знаходяться в правовому полі. З якою цілею це зробила Генеральна прокуратура? Час покаже. Але сьогодні нам дійсно для заводу, суднобудівного заводу «Океан», на його розвитку зробили просто катастрофічні перешкоди. Кожний професіонал скаже, хто буде працювати з підприємством, тим паче суднобудівним заводом, у якого основні клієнти знаходяться за кордоном, це закордонні замовники, будуть працювати на заводі, на якому арештовано мину. І оці всі байки, що ви можете працювати, ніхто вам не заважає, оце ж байки. Це ж, ви знаєте, от кілька днів назад прем'єр-міністр сказав, основна проблема України, що їй не довіряють. Чому не довіряють? Тому що є проблема інформації і репутації. Так от, Генеральна прокуратура нашому Миколаївському заводу, суднобудівний завод, обнулила репутацію. Цілий рік команда інженерів, працівників, управлінців. Ми займалися ребрендингом імені «Океан». Це ж традиція, це історія. Ви прийдіть, ну, є музей, це ж наш Миколаїв. Сьогодні я можу констатувати, Миколаїв, ти знаєш, що є проблеми на 61-му колишньому заводі. Чорноморський завод, до речі, знаходився 3-4 роки під арештом. І що залишилося? Кустарна майстерня, на превеликий жаль. Пане Василю, чуєте? Чую. У Олександра є запитання до вас. Олександр. Василь Миколаївич, питання про те, що наприкінці 2019 року було подано в суд про визнання аукціону з продажу майна ПрАТ МСЗ «Океан» недійсним. Подали 4 компанії, ми їх вже в студії сьогодні озвучили. Одна з цих компаній – «Бельмонт Індастріс». Якщо не помиляюсь, ви сьогодні вже про цю компанію розповідали виданню «Цензор», що це компанія Суфова, яка взагалі зникла. Тобто, ну, вона ще працює, чи як вона подала цей позов? Питання зрозумів. На компанії «Бельмонт» було сформовано 65 мільйонів євро кредиторської заборгованості. Схема проста. Будували пароплави, гроші заводили з юсуфовських офшорів, пароплави передавалися російським замовникам, гроші заходили на «Океан Інвест», фінансову компанію, яка була створена в Москві. Океанівці пам'ятають, що вже до середини 2011 року 6 місяців кільком тисячам працівників заводу не платили зарплату. Обленерго мала мільйонні заборгованості, завод перед Обленерго. І паралельно формувалася штучна заборгованість перед іноземними офшорами, пов'язаними з паном Юсуфовим. Потім вони були сконцентровані на цій компанії з Беліза «Бельмонт». Завод в 2011 році знаходився у глибокому банкротстві. І от тільки подумайте, 12-й рік, 15-й, 17-й, 18-й, 6-7 років ніхто не звертає в Україні ні уряд, ні президент, ні Генеральна прокуратура увагу, що це підприємство кинуте колишнім акціонерам. І розрахунок був, що воно просто буде розтащене на металобрухт і загине. Я зробив дуже ризикований крок. Я викупив цілий ряд кредиторських вимог. Вийшов на відкритий прозрачний конкурс. Василь, моїми грошами є... розчиталися, я цим і горжуся. 1040 океанівців побачили заборгованість. Не я її зробив, її зробив Юсуфов. Так чи є на сьогодні ця заборгованість? Чи дійсно сьогодні ця заборгованість в 65 мільйонів? Тобто, з одного боку, ви там розповідали про те, що є документи, які кажуть, що ця компанія взагалі припинила свою діяльність, і тут вони спливають. Абсолютно вірно. Олександр, давайте ми це питання закриємо. Верховний суд, господарський суд, Верховний суд сказав, що ця компанія не є кредиторським, немає кредиторських вимог, тому що вона закрита на території Беліза. Немає компанії, нема вимог.
Це теж операція групи із компанії Юсупова, коли оця вся воровська схема, коли свої ховали і закрили цю компанію. І це, до речі, нам дозволило зайти і закінчити процедуру банкротства шляхом відкритого продажу цілісного майнового комплексу. Наскільки тоді... Хочу підтвердити саме головне сьогодні, що актуально. Щоб Генеральна прокуратура прийняла дезінформацію, абсолютно її не перевірила, на другий день зробила клопотання у Печерський суд. Печерський суд абсолютно продублював клопотання прокурора і наложила арешт. Оце катастрофа для заводу. Я сьогодні заходжу ще в Києві, значить, я борюся, тому що той, хто бореться, той поборе. От-от. Я знаю, що у мене за спиною океанівці, за мною корабельний район, за мною місто Миколаїв. Підтримують десятки депутатів обласного і міського рівня. Я знаю підтримку сотень миколаївців. Ми доб'ємося правди, ми заставимо генерального прокурора і його підлеглих розібратися і зняти це питання. Але я хочу сказати, заводу нанесен дуже тяжкий удар репутаційний, який абсолютно ставить завод перед катастрофою. Я абсолютно відверто це кажу. Тому що завод може працювати, якщо ми його тільки зуміємо завести в європейську кооперацію суднобудівної індустрії. Ми ж велике потужне підприємство. А з такою репутацією ти арештований, це ж неможливо зробити. Але ми вистоїмо в цій боротьбі. Василь Миколаївич, наскільки рішення суду про відкриття цієї справи, про визнання аукціону недійсним, ви вважаєте взагалі правомірним, враховуючи такого позивача, як там дві офшорні компанії, як ви кажете, одна... Олександр, ви трошки неправильно ставите питання, нема такого. Є обжалували торги, я не бачу там ніяких проблем насправді. Це йде нормальна судова процедура. Торги зроблені під камерами, можливо, і ви там були на цих торгах, отут, з участю багатьох юристів, там на кожну кому дихали. Прозорий, чесний аукціон. Я без цього питання взагалі навіть не переймаюся. Головне, що інформацію в Генеральну прокуратуру занесли абсолютно неправдиву стосовно проведення аукціону. І це легко документально провіряється. І вчора слідчий Державного бюро розслідувань прийняв ці документи, про все провірив, говорить, хлопці, так все в порядку. Я говорю, де прокурори, які зробили оцей абсолютно антидержавний, антинаціональний такий крок. Ну, в мене немає слов, я іноді, знаєте, так трошки перехожу на емоцію. Пане Василю, чи зв'язувалися з вами замовники, ті, з якими завод сьогодні вже працює, їх настрої, що вони вам говорять? Безумовно, Федір. Дякую, хороше питання. Мій генеральний директор Трубач Віктор Вікторович, його наші директора по всім напрямкам. Ми кожного дня працюємо з нашими замовниками. Я, ви знаєте, от, це ж європейці, от, з їх ментальністю. Безумовно, у них, ну прямо скажемо, якщо не істерика, то настрій, самі розумієте. Це ж заказ, це кілька мільйонів євро. Виставлені акредитиви, от, яка їх буде доля, а що буде завтра, а не розбіжуться люди. Наші менеджери працюють кожного дня з тими нашими замовниками, якими зараз працюємо. От-от. Ми підтвердили візит наших партнерів найближчим часом до нас на завод. Треба заспокоювати, але це тяжко робити, коли є реальні кроки. Тим більше, ви розумієте, президент в Давосі, прем'єр в Давосі, умовляють весь бізнесовий світ приходити в Україну з інвестиціями. А сьогодні підприємство українського інвестора, яке з бур'янів стає на ноги, просто беруть і арештовують. Не розібравшись, не перевірив ні одної, так сказати, дезінформаційної інформації, яка там пан Ігнатов, представник Юсупова, надав в Генпрокуратуру. Це просто безвідповідальне. Я, до речі, хочу звернутися до миколаївців, мені дали один такий пораду, зареєструвати петицію до президента, зібрати 25 тисяч голосів, щоб президент персонально визначився з цього питання. Роль генерального прокурора, його заступників, пана Білоуса і всіх інших. Стрілочника знайдуть, знайдуть там якогось хлопчика, там, скажуть, що він атестацію не пройшов.
щоб другим неповадно було. Тому що сьогодні за нашу ситуацію дивляться десятки, сотні або й тисячі бізнесменів України за кордоном. І сьогодні, коли вчора прокуратура написала, що інтереси суспільства і власника, оцей арешт, він там коригує, там балансує і так далі. Що, вибачте, це за бред, другого слова не хочу знайти. У мене з суспільством немає конфлікту. Суспільство, Миколаїв і я, у нас у заводу «Океан» одна ціль – відродження заводу. Пане Василю, останнє запитання, у нас залишається кілька хвилин. Сьогодні ви звернулися із письмовою заявою, так, до прокуратури. Чи була реакція? І що плануєте робити далі? Сьогодні ровно о 9 годині, навіть звернення номер 1, 23, я вам його показую, можливо, видно. Значить, я звернувся, я знову прошу шановного Руслана Георгійовича негайно мене прийняти. Я йому пишу, під гаслами збереження прокурори знищують справді стратегічне для нашої держави підприємство. Я наполягаю негайно мене прийняти. До кінця дня, ось до цієї минути, ніякої реакції. Ну ти ж прокурор, арештував майно, яке належить мені на правах приватної власності. Це священне право. Я громадянин України, так ти ж виконай закон, прийми мене, допроси, вислухай, получи від мене документи. Я знаю, чому вони від мене ховаються. Тому що зробили злочин перед миколаївцями і перед українським суспільством. Що ви плануєте робити? Що ви плануєте робити далі? Що плануєте робити? Звук пропав. Звук. У нас зник звук. Хто там, можете помахати рукою? Я перепрошую, технічні якісь негаразди. У нас ми не чуємо зараз Василя Капацину. Десь звук увірвався. Дякую, якщо ви нас чуєте, пане Василю, дякую за участь в програмі. Будемо на зв'язку. Не слышу. Дякую, на все добре. У нас залишається буквально кілька хвилин. Олександре, ви отримали відповідь? Ну, 3 лютого буде суд по цьому. По цій справі, сподіваюся, ми всі там ще побачимось на цьому суді. І я думаю, що є перспектива, принаймні, в судах оскаржити те рішення Печерського суду, про яке йде мова, і яке стало підставою для цього арешту. Ну, я знаю, що ці кроки теж були зроблені. Тобто, сподіваємось, що наступне рішення цього суду скасує цю заборону на арешт, і підприємство зможе повернутися до нормальної роботи. І судові справи не будуть вже так впливати. Тобто, це паралельний процес, який не має так впливати ні на підприємства, ні на інвестора. Василь Капацина прямо звинувачує російських агентів, тому що таким чином заважають діяльності розвитку підприємства. Як ви вважаєте, наскільки ця версія, чи є вона основна, чи є у вас інші думки з цього приводу? Ну, мій висновок такий, що фактично там за 20 років ми маємо приклад Ніболона, чисто українське підприємство аграрне, яке будує. І маємо приклад там же Чорноморського суднобудівного океану. У якого Ніболон? У якого там колись там російські власники. Невеликий фрагмент. Так, тобто, така версія має право на життя, власне. Чому ні? Ну, а інтерес держави до стратегічного об'єкта після того, як цей об'єкт лише почав працювати? Після тривалої перерви. Давайте скажемо чесно. Тобто інтерес держави до стратегічного об'єкту, який був приватизований 20 років тому. Треба було додати лапки. Інтерес і стратегічний об'єкт, тому що про нього не було абсолютно ніяких слідчих дій. Ми можемо сказати, що на сьогоднішній день це один з трьох миколаївських підприємств, який здатний щось будувати. Тобто ми вже викреслюємо, мабуть, ЧСЗ, залишаємо, мабуть, ще Ніболон, як нового ігрока. І 61-й завод поки що під питанням. Океан більш-менш був збережений, довгий час працював, успішно працював. Не працював він ніколи з військовими кораблями, тому має пройти там певні процедури, щоб це стало реальністю. Наскільки це стратегічно зараз, мені важко сказати, але те, що Україна сьогодні день стратегія, це ж не лише військове значення. Покупає певні кораблі, катери, судна, в тому числі
для потреб і військово-морських сил, і морської охорони, і робить це в інших країнах, ну це ганебно для Миколаєва в першу чергу. Так, ваші прогнози? Ну, я сподіваюся, що прокуратура зніме арешт майна, і ця справа буде розглядатися в судах, як вона має розглядатися. Просто так? Ну, я, немає підстав для якогось обтяження. Насправді. А що ж це тоді було? У рішенні Печерського суду, яке стало підставою для арешті, згадується фіктивне збільшення кредиторської заборгованості на 1.5 мільярда, яке було зроблено під час управління заводом менеджментом Новинського. По факту, навіть під час процедури банкротства цей борг визнаний фіктивним і його, ну, прибрано з цього переліку. Там кредиторів і таке інше. Є там інші борги, які справді підтверджені документально, вони є, і там десь близько 7 мільйонів. І ці борги були враховані судом. Тобто, насправді, трошки для мене не зрозуміло, як Печерський суд знову ж таки розглянув саме ту частину, яка була вже визнана в інших справах фіктивною, і поклав її в основу там ухвалення цього рішення. Можливо, останнє запитання. В принципі, як пов'язується, чи є це нормальним з точки зору юридичної, якщо ви зможете відповісти, що рішення прийнято по майну ПАТ, котре перестало існувати більше року тому, внаслідок ліквідації, і відповідає таким чином нове підприємство, котре створене на його основі після чергового продажу. Тобто ПАТ не існує, але арештовано саме його майно. Ну, тут насправді мова ж про майно йде у всіх судах. Тобто ніхто не арештовує там нове підприємство, ніхто не арештовує там його рахунки і таке інше. Арештовує. Як можна повернутися до майна ПАТ МСЗ «Океан», котре вже не існує більше року? Можна. Ну, по факту ми бачимо, що таке теж можливо. Наскільки це там законно, незаконно, ну, мені важко сказати. Чому саме це рішення таке, воно, ну, дуже необґрунтовано, тому що, ну, це якийсь нонсенс. Фактично. Тобто накладати арешт на майно, яке вже там пройшло певні процедури. Ну, новий власник. Новий власник, власне. Дякую, Олександре. Дякую вам. Дякую усім, хто був з нами. Побачимось в ефірі.